Що ж ми тепер будемо робити? Що, синку, помогли тобі твої ляхи? Так, продати. Продати віру. Продати своїх. Стій же! Злізай з коня! Стій, не рухайся! Я тебе породив, і я тебе і вбив. Ти козаком не був. І станом високий, і чорнобровий. Лице як дворянина. І рука міцною була в бою. Пропав. Пропав безславно, як підна собака.